Дніпропетровськ висушує сонце. Температура повітря вище за 30 градусів. Та на вихідних припече ще більше, попереджають синоптики. Як городяни рятуються від спеки та як на неї реагують тварини, розповість Анастасія Галкіна. Літня спека жене дніпропетровців ближче до води. Це Воронцовський пляж. Люди тут кажуть, нарешті дочекалися гарячого літа. Як вам погода? Жарко? Супер! Погода супер! Приходіть сюди всі! От, супер! Класно, дуже крута погода. У місті спекотніше, ніж тут. Та й дівчата там одягнені ходять, а тут тільки у купальниках. Спекотне мені хіба що від них. Справжня спека настала в Дніпропетровську, коли температура піднялася вище 30 градусів. Але насолодитися такою погодою можуть не всі. Лікарі не рекомендують виходити на вулицю у таку жарі літнім людям та маленьким дітям. Це може бути небезпечно для здоров'я. Прямі сонячні лучі можуть бути просто сонячний удар. І в транспорті нежелательно їздити днем, коли душно, коли дуже жарко, таким людям дуже тяжко адаптуватися в таку погоду. Тому якщо якісь справи є, краще утром або ввечері. Від палкого сонця рятувати потрібно і тварин, каже завідувачка міського зоопарку. Спека заганяє їх у різні закутки вольєра та робить дратівливими. Роздратовані за духою і ці дві мавпи. На днях вони зачепилися між собою. Закінчилася сварка травмою лапки у одної та вибитим зубом у іншої. Дирекція зоопарку переконує, з тваринами вже все добре. А от аби рятувати своїх звірів від спеки, влаштовують щогодини для них охолодливий душ. Дощик на нього пішов. Це чи не найспекотніше літо за історію Дніпропетровщини. Позначка термометра бувала і на вищому рівні, ніж сьогодні. У 2008 році температура сягнула позначки 38,2 градуси. 2002 рік. Повітря гріється до 39,8. 1895 – рекордний. Температура 41,2 градуси. Пектиме у місті до кінця тижня, а вихідні стануть найжаркішими за весь рік. Далі сонце буде лагіднішим, звітують синоптики. Зараз температура біля 34, по-моєму, градусів по Дніпропетровську. Після цих всіх атмосферних процесів відбудеться зниження, деяке зниження температури повітря. Тобто вночі це 15-20, в день 25-30. Уже не 32, не 38. А до 30 спаде температура і у Дніпрі, але незначно, до 24 градусів. Анастасія Галкіна, Іван Біленко, Олександр Лаур. Деталі.